Чорний день в історії української енергетики. Росіяни знищили найбільшу ТЕЦ у Київській області новими ракетами, які виявились небезпечнішими за сумнозвісні кинджали. Пряме влучання у Трипільську ТЕЦ, що розташована у місті Українка Обухівського району на березі Канівського водосховища та живить Київську, Черкаську і Житомирську області, знищило усю генерацію Центренерго. І це при тому, що минулого року українцям заявили, Трипільська ТЕЦ має 100% захисту від будь-яких атак Росії. А Кабмін минулого року виділив майже 10 мільярдів гривень на захист таких споруд по всій Україні. То що сталося насправді? Чи буде повний блекаут в Україні? І чи варто зараз бігти в магазини і купувати генератори? Перш за все, погляньмо на уламки російської ракети, яка атакувала Трипільську ТЕЦ. Фахівці вже визначили, що це нова ракета Х-69, яка має кілька небезпечних особливостей. Тож, як їй вдалося долетіти та влучити в енергетичний об'єкт на Київщині при, повторюсь, 100% захисті? Аналітики військового видання Defense Express назвали дві головні причини. По-перше, це можливість наднизького польоту такої ракети на висоті усього 20 метрів над землею. Інші ж ракети росіян аж настільки низько літати не вміють. По-друге, запускати Х-69 можливо за рахунок винищувачів Су-34 та Су-35, на відміну від інших крилатих ракет. Тобто заздалегідь зафіксувати і дізнатися, скільки таких ракет полетить під час повітряної тривоги, просто неможливо. Якщо інші ракети запускаються російськими стратегічними бомбардувальниками, наприклад, Ту-95, і всі ми читаємо в Телеграмі, скільки таких тушок росіяни підняли в повітря, то для ракет Х-69 достатньо і сушок. А це просто сотні літаків, які щодня використовують проти України на фронті. Водночас така ракета не може літати на тисячі кілометрів, як це, наприклад, роблять кинджали. Дальність усього до 400 кілометрів. Але від цього аж ніяк не легше. Погляньте на карту ураження ракет Х-69. Під загрозою всі об'єкти, крім буквально кількох західних областей України. Літаки тактичної авіації цілком можуть наближатися до кордону чи до лінії фронту на дальність 70 кілометрів, щоб випускати по нам ці ракети. І тут повертаємося до болючого питання американської системи ППО «Петріот», яких недостатньо, щоб захистити Україну. Глава МЗС Дмитро Кулеба прямо пов'язав знищення Трипільської ТЕЦ із цим фактом. А військовий експерт Андрій Крамаров каже, що на будь-який бетонний купол знайдеться відповідна ракета чи бомба, яка рано чи пізно досягне цілі. Тому усе зводиться до одного слова – ППО. Без ППО, пояснюю одразу, який би ти там бетонний купол не побудував, просто знайдуть ракету чи бомбу, якою зрешті-решт цей купол буде пробитий. Але в певний момент, що, ну, скажімо, підготуватись, десь диверсифікуватись, ну, це було потрібно. Але, ну, наскільки мені відомо, ніби Україна залишається з електроенергією, хоч зараз і введені там режим критичний, так званий режим червоний Укренерго, але ми продовжуємо стояти. І дуже важке риторичне питання з отими засобами і їх кількістю, яка в нас є, як довго ми зможемо продовжувати триматися. Оце питання відкрите і зараз стоїть дуже-дуже гостро. Але чому ми тоді будуємо захисні бетонні укріплення на мільярди гривень? Як виявилося, йдеться лише про осколкові ураження та атаки дронів, від яких можна захиститися. А от від прямого удару ракети такий захист не спрацює. Та й найцікавіше, що є ще й третій рівень захисту, якого у Трипільської ТЕЦ не було. Як повідомив Мустафа Найєм, грошей на це уряд не виділив. У принципі, цих заяв і цифр достатньо, щоб нам зробити висновки без зайвих коментарів, але давайте поговоримо тверезо про Петріоти. Чому нам їх не дають? Адже на Заході, на озброєнні, в армії є близько 100 Петріотів. Про це офіційно сказав глава дипломатії ЄС Жозеп Борель, який просить дати нам бодай 7 таких систем для України. Та насправді більше половини Петріотів саме у Сполучених Штатів Америки. Виготовити швидко нові системи неможливо. Черга за Петріотами розписана, уявіть собі, на 6 років вперед. А тепер давайте згадаємо. В лютому газета «Нью-Йорк Таймс» попереджала, в Україні закінчуються ракети для ППО. Якщо коротко, там йшлося, що ракети до Петріотів можуть закінчитися вже у березні цього року. Тобто у нас проблема не лише з кількістю систем ППО, а й з боєприпасами до них. Цікаво, що світ зараз взагалі не готовий до того, щоб Петріоти масово збивали російські ракети. Одна із основних проблем саме в ракетах до цієї системи озброєнь. Як порахували наші фахівці, щороку їх виробляють настільки мало, що, увага, річного запасу виготовлених снарядів вистачить лише на кілька масованих російських атак, які можуть сягати близько 100 ракет.
А відносно ракет до патріотів. Сюрприз, як також. Вибачте, мені мотюкатися хочеться. Але так, просто я розумію, скільки виробляється ракет до патріотів. Наприклад, проти ракет MCE, тобто які саме необхідні для прихоплення таких речей, як кинжал, іскандер, тобто балістичні ракети, і ще аеробалістичні, їх виготовляється 500 на рік. Lockheed Martin їх виготовляє. 500 прихоплювачів на рік. Це не про 500 збитих ракет балістичних, це про 250, тому що стандартна витрата, ну, Патріот одразу вистрілює дві протиракети МСІ, тому що якщо перша промахнеться, друга точно влучить за вірогідністю, там у них 0,9 вірогідність знищення приблизно. Але якщо стріляти одну і вона промаже, друга вже не встигає вилітати і значити ціль. Тому базова витрата дві МСІ на одну балістичну ціль, в принципі. 250 ракет, ну, 250 балістичних ракет на рік. Це от потужність збиття цими ракетами, які виготовляються Lockheed Martin. Ну, 500 проти ракет МСІ. Ділимо це на всіх операторів Patriot, хоча б на тих сотню батарей безпосередньо у країнах НАТО. Можемо далі рахувати, скільки треба завантажити, ну, наскільки їх вистачить. Тим часом майже одразу після знищення Трипільської ТЕЦ росіяни атакували новий енергетичний об'єкт у Сумах. Йдеться про місцеву ТЕЦ, по якій вдарили авіабомбами. Наслідки можна оцінити на фото, які ви бачите зараз на екрані. Загалом ЗМІ публікують карту нещодавніх уражень російськими ракетами по ТЕЦ та ГЕС по всій Україні. Мова щонайменше про 8 таких об'єктів буквально за останній місяць. Давайте пригадаємо кадри, як в кінці березня росіяни хотіли знищити дамбу Дніпро-ГЕС. І що? Смотри. Ракета. Осколки зараз будуть і зряд. Як не дивно, Кремль вже передав ультиматум до українців щодо ударів по ТЕЦ та ГЕС. Його озвучив самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко. Давайте коротко послухаємо, в чому суть. Українці повинні розуміти, якщо вони там будуть забрасувати БПЛА на такі об'єкти, як нефтеперерабатывающий завод, ответ прилетит мгновенно в 10-кратном размере. То чи буде в Україні повний блекаут? Найгірший сценарій, він який? Аж настільки, що, наприклад, зупиняться атомні станції? Адже саме такими прогнозами нас лякають росіяни. Пропоную послухати думку енергетиків. У Росії завдання повністю знищити максимальним чином об'єкти енергосистеми і для того, щоб в Україні був такий тотальний блекаут. Для того, щоб повністю все зупинилось, і генеруючи, і атомні електростанції, і так далі. Но це такий крайній випадок, тому що в енергосистемі є автоматика, яка не допустить, вона розділить електросистему на острови і будуть заживлені споживачі навколо генерації. Менше з тим, наскільки ситуація є критичною зараз? Що ховається за словами «ми втратили всю генерацію електроенергії»? За різними оцінками фахівців, ми справді будемо повертатися до періодичних відключень електрики. Йдеться про вечірній максимум споживання. Це з 19 години до 22 години вечора, приблизно вже ж. Особливо гостро це відчується, коли прийде справжнє тепло в Україну, і українці почнуть масово вмикати кондиціонери. Одразу зросте споживання електрики, і як наслідок ми знову будемо жити за графіками відключень. Ситуація дійсно критична. Що нам очікувати? Сьогодні енергетики, вони балансують енергосистему, і це я вам скажу, якщо брати з технічної точки зору, це чудо. І мої колеги в європейських країнах, вони дивуються і не скажуть, як їм це вдається при такому рівні руйнувань утримувати енергосистему і її відновлювати. Але ми чекаємо високих температур влітку, де споживання воно зросте значно. І мені здається, ми не зможемо балансувати за рахунок імпорту електроенергії, технічних і комерційних перетоків, які сьогодні є. Ми балансуємо сьогодні за рахунок електроенергії наших європейських партнерів. Тому що мережі не зможуть пропустити таку кількість і такі потужності. Тому дійсно нам треба готуватись до того, що енергетики будуть скорочувати постачання. І я б сказав, нам треба готуватись до віялових відключень. Чому? Тому що аварійні відключення, ті, що відбуваються сьогодні в Харківському регіоні, в регіоні Кривого Рога, то дивіться, це такі ситуативні, вони не прогнозовані, як коли це буде відключення і на який період. А віялові відключення – це графік. От буде графік по всій країні. Так ми робили в 90-х роках, коли була складна ситуація. Вона була не такою складною, як зараз, але вона була складна. І споживачі знають, що 4 години буде електроенергія, 2 години не буде, чи година 4 буде, 2 не буде. І всі готуються і знають в цей період, і що треба робити. Крім, зрозуміло, соціальної інфраструктури, там лікарні і дитячі садочки і так далі. В результаті українська влада вже закликає всіх економити електроенергію щодня до кінця року, особливо в пікові години, тобто увечері.
Весь тиждень і навіть більше Росія просто захлинається водою. Весняний паводок затопив цілі регіони, а люди в паніці. Почалося все ще 5 квітня з російського міста Орськ у Оренбурзькій області. Там прорвало дамбу. Перші кадри потрапили на відео і не виглядають якось небезпечно. Після рекордного скидання води з водосховища стався перший прорив дамби на річці Урал. Влада оголосила евакуацію, але не сильно вдавалося в подробиці, роблячи вигляд, що ситуація під контролем. Місцеві ж, дивлячись на спокій влади, також не спішили покидати свої будинки. Але ситуація змінювалася дуже швидко, і вже скоро прийшло усвідомлення масштабів всього, що відбувається. 11-е там, все. Пошла на 11-ту вулицю вода. Время 6 утра. Будет дальше прибывать или нет, непонятно. Она вот здесь набралась, она просто вон переливается через рельсы и начинает топить огородную долину в шестом. Скоро, скорее всего, это будет все затоплено. Весь Урал будет здесь. Вот как возле моего дома обстановка Димы. Конем. Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут жопа. Тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Ну у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем. Вот он. Забирает тебя? А? Вот она, ваша улица. Пацаны, дом плывет. Староградской мост. Улица 9 января. Час назад тут такого не было. Было всего лишь прям чуть-чуть текло. Даже не час назад. Меньше. Все, это же жопа, я тут хорошо сто лет. Вот не едем, а плывем. А нет, идем, плывем. Але це ще не все. Згодом греблю прорвало повторно, в результаті чого зона підтоплення значно розширилась. Величезні хвилі води буквально зносили будинки на своєму шляху. Короче, рвануло дамбу. Можно, тут вот воды. Ё-моё, смотри. Да. Все, короче, на чего дальше топить? Все, он пошел к домам уже. Вот, стою на козырьке крыши, которая на подъезде. Через окно вылезли вот мы. И ждем, спасатели ждем вот. Мой двор весь в воде. Это ладно, там на пятиэтажке затоплены по окнам. Просто по окнам. Сегодня ночью эвакуировали всех людей, били окна, через окна их эвакуировали. Головы! Дед! Стоять! Ты бежишь!
Евакуація з населених пунктів супроводжувалась мародерством, коли одні покидали будинки, інші розкрадали чуже майно. Ми не уїдемо з домов, мародери. Ми будемо до останнього. Ви, кажуть, евакуюйтесь, пожалуйста, тільки нас в наглу розтаскивают, нас залазять. Красно-біле обворовали, в дома залезли. Слодичі, які якби зрителі, підходять і просто обворовують дома. Через прорив греблі вода піднялася до рекордних 10 метрів. Під водою опинилися близько 7 тисяч будинків і, відповідно, прибудинкових ділянок, доріг, мостів і так далі. Незадоволені росіяни вийшли на вуличні протести. Жителі Орська в центрі міста кричали «Ганьба» і «Путін, помоги!». Помоги! Путін, помоги! Цікаво, що деякі протестувальники активно критикували Путіна. Росіян цікавило, чому в окупованому Криму Кремль вирішує проблеми швидко, а на своїй території їх ігнорує. Особливо сміливі заговорили навіть про відокремлення регіону від Російської Федерації. Води не виходить. Вони могли спокійно зробити щось временне, путепровод. Извиняюсь, коли Крим присоединить, путепровод води. А до нас нет. Чо, Крим нам треба отсоединиться? Річко, отсоединимо сейчас. Всім помагаємо, кроме себе, а чого нет? Непонятно почему. І будемо до последнього молчати. Зато МЧС обласної пише нам. Але ж скільки б місцеві не кликали Путіна на допомогу, він не прийде. І це не мій прогноз, а факт. Російський диктатор настільки занурений в війну в Україні, що для реакції на катастрофу у російських затоплених регіонах часу не знайшов. Розбиратися в усьому відправили главу МЧС. Також у Кремлі уточнили, Путін на Урал не поїде. Ось так просто, без будь-яких пояснень. Коли протести досягли критичної межі, в Орську прокинулася місцева влада і вирішила вислухати незадоволення місцевих, які буквально прорвалися штурмом до губернатора. А тому що нас не вводили в курс діла. Тише. Точно. Так, телефони всі убрали. У нас тут є правила? А чому? Телефони всі убрали? А як ми потім докажемо, що нам такого... От у вас куча преси. Очевидно, що коли десятки мільярдів доларів йдуть на війну, прорив греблі стався не через належне фінансування або недостатню вагу місцевої влади до проблем регіону. У всьому винні гризуни. Принаймні, така версія директора греблі. Предполагають два фактори. Либо це чоловічний фактор. Хтось машиною горизонтального бурення пробурив і проложив якусь комунікацію для збросу сточних вод, допустим, в Урал. Но посмотрев, в каком месте по съемкам, в каком месте получился прорыв, этот фактор у меня отпал. И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить. И... Але навіть експерти не змогли назвати цю греблю справжньою греблею. За їхніми оцінками, це просто насип землі, який прорвало, тому що ні ремонту, ні перевірок вже не було багато років. Хоча гроші на це постійно виділялися. Під час весняних паводків постраждав не тільки Орськ. Вода заполонила значну частину Оренбурзької області. У містах вона затоплює будинки під самий дах.
Після того, як повінь розповсюдилась на весь регіон, кількість затоплених будинків сягнула у позначки 10 тисяч. Місцева влада заявила, що ситуація критична і буде тільки погіршуватись. Рівень води в річці Урал продовжує зростати і становить станом на зараз більше 11 метрів. В Оренбурзі оголосили масову евакуацію. Влада своїми силами намагалася відремонтувати дамбу, яка роками не бачила цього ремонту, але марно. На місці робіт обвалився асфальт, а разом з ними КАМАЗ, який мав врятувати ситуацію. Надзвичайники повідомили, що пік повеню прийшовся саме на п'ятницю. Після цього нібито вода має відступити. І це лише в Оренбурзі, але не в інших регіонах. Паводок вже дістався з Західного Сибіру, підтопивши ще три області. Під кінець тижня рівень води сильно піднявся в річці Том, на березі якої розташовані Томськ та Кемерово. У Томській області вже є перші затоплення. Три населені пункти відрізані від міста. У Кемерівській області ситуація не краща. А, точно железо. Туалет поплыл. Да уж. Вон что-то еще плывет, бочка какая-то. Все, у нас капец. Вообще ужас. Что делается? Господи. Спаси Господи, что делается? Денис! Весь материал поплыл, все. Что, людей-то не спасает, ё-моё. Дома плывут. Ой. Все, речка вся стоит. Воды все тонет. Все заборы, все постаски. Повінь не оминув і Курганську область. Вода ще не дійшла до обласного центру, але в місті вже оголосили про евакуацію з тих районів, що точно будуть затопленими. А якщо вода підніметься ще вище, то під воду піде значна частина міста. До слова, у прикордонних з Казахстаном регіонах Росії масштабна повінь, зокрема, викликана аварійним скиданням води з водосховищ у сусідній країні. Тим часом російські священники вигадали, як захистити країну від паводка. Вони провели релігійний обряд прямо в повітрі над регіоном, пролетівши над ним на літаку з іконами і молебнем. Спочатку це мав бути плановий моніторинговий обліт, але разом із надзвичайниками на борт взяли священиків, щоб вони провели хресну ходу літаком. Зазначу, що недарма саме над цією областю стало молитися російське духовенство. На Курганщині розташований єдиний в Україні завод з виробництва бойових машин піхоти та десанту російських військових сил. Тож територія Курганмашзавода також в зоні риску. А в результаті затоплення у багатьох регіонах Росії може стати для Путіна своєрідним чорним лебедем. Збіг це чи ні, але чергова каденція Путіна почалася з двох великих катастроф, які показали безпорадність цієї влади. Перша катастрофа – це, звісно, теракт у Крокус-Сіті-Холі, а вже друга – це весняні паводки, з якими Путін не зміг впоратись. Обидві ці ситуації продемонстрували те, що увага Кремля спрямована тільки на війну проти України. Саме через це, мабуть, Путін не хоче з'являтися на затоплених територіях. Диктатор не готовий вислухувати претензії людей і ототожнювати себе з лідером невдахою. Це відбувається нібито і в Росії, але без його участі. Про те, чому російський диктатор не вирішує особисто цю проблему, розказав політтехнолог Абаз Галямов. Вибори тільки що пройшли, во-первых. Во-вторых, ну і вибори – це з великою долею условності, да? Вот, а в общем-то сам себя переизбрал, сколько хотел себя, столько и нарисовал. Ну и вот ехать и там получать упреки, там, ну вы же видели, какие там настроения, да, как там, значит, народ уже на улице выходит. Да, но они клянут местную власть и при этом обращаются к царю. Так это же, смотрите как, к царю обращаются, значит, в надежде, что он решит их проблемы. А когда они увидят, что он не решает их проблемы, так они и к нему предъявят претензии. Это всегда так бывает. Сначала ты ждешь, ну, что тебе что-то сделают, а потом, когда тебе не делают, ты начинаешь ругаться. Ну, вот. Поэтому я вас уверяю, и к Путину там эти претензии тоже предъявят, риск есть. Социолог Игорь Айдман в интервью «Фабриці новин» пояснив, як Путін збирається вирулювати від прямого зіткнення з чорним лебедем.
Не, Путину давно ничего, кроме войны, не интересно. Я уже говорил об этом много раз, и я видел физиономию Путина. Ему это совершенно не интересно, скучно. И другая физиономия Путина, когда он что-то, значит, ведет какой-то трёп о геополитических проблемах, о войне. И, собственно, поэтому ему, конечно, плевать на эту аварию. Он, наверное, наоборот думает, ну ничего, сейчас эти все люди потеряют имущество, мы им помогать не будем, будут сильно нуждаться в деньгах, а мы ему, пожалуйста, идите на войну, и заработайте на новый дом. Я даже думаю, что это обклеит Орск такими плакатами, да, типа, значит, пошел на войну, заработал на новый дом. Стихия забрала, война дала. Та чи можливий справжній соціальний вибух у Росії? Якщо росіян не хвилює агресивна війна в Україні, то чи змінять ситуацію теракти і затоплення вже на їхній території? Давайте послухаємо на цю тему колишнього депутатку Держдуми РФ Марію Максакову. Такі события, свідчаючи об амортизації, износі, тотальній корупції. Ну, давайте начнем с того, что сначала они чуть было не замерзли, и даже шутили, что генерал Мороз оказался для Путина непреодолимым препятствием. И вот именно эти объемы коррупции до такой степени, уже, наверное, весь путинский срок вот этот бесконечного правления только усугублялся. И поэтому, конечно, неудивительно, что там это все началось. Сейчас очередная вот подобная история, как раз когда власть расписывается в своей бездарности, некомпетентности, происходят, в общем-то, стихийные бедствия. Именно по причине бездарности власти, которая, замечу, не сменяется уже 25 лет. Поэтому сказать, что кто-то виноват в их неприятностях другой, невозможно. Ми можемо програти цю війну. Це пряма цитата Володимира Зеленського із послання до Сполучених Штатів Америки. Мабуть, чи не вперше президент України публічно допустив такий розвиток подій. На фоні затримок фінансування військової допомоги та й загалом нерішучості ключових західних партнерів Зеленський перейшов до більш прямої риторики, яку можна охарактеризувати навіть як ультимативну. Давайте я зацитую. Важливо конкретно звернутися до Конгресу. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Якщо Україна програє цю війну, інші країни зазнають нападу. Це факт. Кінець цитати. Для більшої конкретики Зеленський описав, як саме це може відбуватися. І знову цитата. Він усе знищить. Він уб'є дуже багато людей. Більшість людей не втечуть, тому він уб'є багатьох із них. Як це буде виглядати? Буде багато крові. Буде багато жертв і багато втрат. Ми говоримо про сотні тисяч, кінець цитати. А вже ж можна припустити, що такі заяви української влади – це спосіб привернути увагу та змусити політиків США діяти. Але цього разу аналітики схиляються до того, що ситуація дійсно критична. Таку думку, зокрема, висловив воєнний експерт Олег Жданов. Судя по крутості заявлення, видимо, ситуація у нас іменно така. Ситуація критична, тому що опять же, вот то, что мы только что проговорили, что Европа очень медленно раскачивается. И пока они будут раскачиваться, мы можем пропустить свое вот это окно возможностей в плане усиления наших вооруженных сил, их переформатирования и их переоснащения. Чи справді Україна програє без допомоги США? Давайте послухаємо оцінку від військового аналітика Сергія Грабського. Чи може Україна програти? Ну, давайте не забувати, що не Америкою єдиною зараз тримається наша оборона. Ми так само отримуємо підтримку з інших країн. Знаєте, такі тоненькі струмочки, вони зливаються в єдину ріку. Президент повинен говорити такими драматичними тезами для того, щоб розбудити або привести до тями, в тому числі американське суспільство. Але говорити про те, що Україна програє цю війну, ну як не став. Росія не настільки монструазна і непереможна, як вона здається, або якою її уявляють російські пропагандисти. При цьому ситуація двояка. Західні партнери, які не можуть вирішити питання військової допомоги, усе гучніше звертаються до України з проханням мобілізувати більше військових. Зокрема, раніше з таким посланням, якщо пам'ятаєте, приїжджав з візитом до Києва сенатор-республіканець Лінці Грем, його ще називають посланцем Трампа. Він сказав, що Україні потрібно більше людей у строю,
Тому Штати очікують руху щодо закону про мобілізацію. Ось пряма вам цитата. Перед виїздом я розмовляв із радником із національної безпеки США Джейком Саліваном і запитав його, що я можу зробити, щоб допомогти адміністрації. Він відповів: підніміть питання закону про мобілізацію. Кінець цитати. США вже давно не натякають, а прямим текстом говорять про своє занепокоєння щодо зволікання із законом про мобілізацію. Одним словом, посил такий. Поки Україна просить гроші і зброю на війну, вона сама не робить достатніх зусиль. Про це, зокрема, навіть писало американське видання The Wall Street Journal. Наскільки це справедлива оцінка партнерів, винесемо це питання за дужки. Але погодьтеся, логіки в мобілізації людей у війську, яке не отримує достатньо техніки і снарядів, не вистачає. Менше з тим, 11 квітня сталася кульмінація цих подій. Верховна Рада таки проголосувала «за». У вівторок був опублікований оновлений текст документу, а в середу законопроект про мобілізацію потрапив до сесійної зали. Весь день парламентарі витратили на розгляд незліченної кількості правок. У залі було під вечір не більше 30 депутатів. Це для розуміння, як розглядалися справки і наскільки народні обранці переживали за те, аби закон задовільняв суспільство. Ще раз уважно, головний закон на порядку денному за останні 4 місяці, який без сумніву змінює долю держави і кожного з нас, а зала Ради пуста. Вже зранку в четвер, коли в залі зібралася рекордна для останніх засідань кількість нардепів, закон було ухвалено. За проголосували 283 депутати. Що тепер зміниться та що являє собою новий закон, розповів в інтерв'ю для «Фабрики новин» радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Діючий закон і сьогодні діє, ну мається на увазі старий закон про мобілізацію. Да. Мобілізація і сьогодні йде. Цей законопроект, який вже є законом, який буде підписаний і стане законом після підпису президента, спочатку спікера, потім президента і так далі, він просто уточнює багато позицій. В довготривалій війні, ну, не можна сказати, що ці всі, хто там воюють, цього достатньо, всі інші мають там жити так як це було до початку повномасштабного вторгнення і так далі. Тобто якісь зміни будуть в соціальному сенсі цього слова. Разом з новим законом про мобілізацію з'явилися і нові обов'язки. Тепер чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані оновити свої дані у будь-який зручний для них спосіб. За кордоном від цього обов'язку також ніхто не звільняється. У разі невиконання цих вимог чоловіки не зможуть зробити елементарного. Наприклад, оформити закордонний паспорт у будь-якій установі. Також тепер чоловіки зобов'язані постійно носити з собою військовий квиток і пред'являти його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або прикордонника. Ті мають вести фото та відеофіксацію цього процесу. Обмежено придатні мають повторно пройти ВЛК. Також підтвердити інвалідність мають ті, хто отримав її після повномасштабного вторгнення, тобто після 24 лютого 2022 року. До ухилянтів вже будуть застосовані обмеження. З оновленого документу зникла ідея про блокування банківських рахунків, але залишилась заборона керувати автомобілем. Ось як на це реагують військові. Резерви мають бути, і кожен свідомий громадянин, чоловік має зараз вилізти з-під юбки і піти стати на облік у ТЦК, для того, щоб він був на обліку, для того, щоб він не мав ніяких проблем з законами, і для того, щоб у чергу, коли там вже буде потрібно мобілізуватись, він вибрав для себе підрозділ і пройшов навчання. Тобто ТЦК – це просто збір інформації і налагодження правильної мобілізації. Так ми ще недосконалі. Тому закон про мобілізацію, він дуже нам необхідний, чисто через те, що нам необхідні резерви. І його вже всі зачекалися. Тому ми сподіваємося на те, що із вступом його в силу в нашій армії збільшиться кількість молодих, мотивованих людей, які будуть бажати, саме головне, це бажати боронити свою державу і визволяти захоплені території. В законі, звісно, є і перелік тих, хто не підлягає мобілізації. Серед них багатодітні батьки, батьки-одинаки, опікуни, усиновлювачі. Також ті, хто доглядає за хворим дружиною, чоловіком, дитиною або батьками. Також мобілізації не підлягає один із подружжя, який або яка виховує неповнолітню дитину в той час, як інший вже служить. Ну і, звісно ж, депутати і міністр.
Повний перелік можна переглянути в самому документі. Також в законі йдеться про заохочення військових. Спочатку нардепи прибрали одноразову доплату у розмірі 70 тисяч гривень військовослужбовцям, які зараз на нулі. Але вже в п'ятницю прем'єр-міністр Денис Шмигаль оголосив про її повернення. Щодо інших фінансових мотивацій, це часткова компенсація іпотеки, винагорода за знищену або захоплену ворожу техніку та сертифікат на купівлю автівки. Ще одна гостра тема, яка не оминула ухвалення закону, це демобілізація. У попередньому варіанті законопроекту було прописано, демобілізація відбувається через 36 місяців служби, але в останній момент цю норму прибрали. З такою пропозицією до міністра оборони Рустема Умєрова звернувся сам головком ЗСУ Олександр Сирський. Тепер Кабмін нібито має розробити окремий законопроект про демобілізацію протягом 8 місяців. Саме через це законопроект отримав багато хейту. Деякі нардепи не голосували за нього, аргументуючи це тим, що в законі не було встановлено термінів служби. Про процеси демобілізації під час війни та взагалі доцільності такого поняття висловив свою думку військовий аналітик Сергій Грабський. Давайте послухаємо. Так, я розумію, що є складність. Так, я розумію, що люди втомилися, але для цього існує певна ротація, для того ми потребуємо нарощування особового складу, щоб ми могли час від часу міняти або відповідно до певних алгоритмів міняти підрозділи і військові частини на лінії фронту, але демобілізація, а ким ви заміните тих воїнів, які набули цей досвід? Ми всі втомлені, ми всі виснажені, але в нас немає іншого вибору, ми маємо триматися, тому я взагалі не розумію, про що йде мова до тих пір, поки в країні продовжується війна, про яку мобілізацію взагалі можна говорити. Нагадаю, що Зеленський неодноразово наголошував на тому, що закон про мобілізацію сильно допоможе керівництву країни покращити ситуацію, зокрема, з ротацією військових. Але це, знову ж таки, не відпочинок і не демобілізація. З іншого боку, хоч і 500 тисяч новобранців для ЗСУ не потрібно, як запевняє нас президент і головком Сирський, утім, влітку може бути новий наступ російських військ. І дехто каже, що навіть ухвалений закон не врятує ситуацію. Потрібні жорсткіші заходи. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Шмут вважає, що мобілізація має відбуватися не з 25 років, а вже з 20. Його пряма цитата. Я зараз скажу жахливу фразу. На мою думку, мобілізація має відбуватися з 20 років уже. Ми занадто багато витратили часу. Кінець цитати. Через все меншу кількість призовників Україну закликають бути готовою навіть до мобілізації жінок. За словами радниці командувача сухопутних військ Оксани Григорієвої, дівчат необхідно готувати до армії з маличкою. Цитую. Наша Конституція говорить, що обов'язком кожного українця є захист своєї країни. Тому цілком правильно, що жінки також служать. Наш північний сусід просто так не зникне. Протягом сотень років вони неодноразово нападали на нас, як і Ізраїль. Ми повинні бути готові до цього. І це означає, що ми повинні навчати чоловіків і жінок бути готовими до війни. Кінець цитати. У сухому залишку давайте знайдемо і плюси в цій дискусії. Закон про мобілізацію більше не залишає аргументів для США відвертатися від України і сумніватися в намірах нашої держави. Але, на жаль, це не є гарантією, що американці виділять нам військову допомогу. Тому, якщо тверезо оцінювати свою домашню роботу, Україна виконала. Так, не ідеально, є де покритикувати, але це рух вперед, чого поки не видно від нашого ключового союзника. Нова ескалація війни з Росією. Атака по російському НПЗ в Татарстані за 1200 кілометрів від кордону з Україною стала шок-подією для усього світу. Удари України по російських НПЗ викликали різну реакцію у партнерів, але припиняти їх Київ не збирається. З початку року Україна розбомбила понад десяток російських нафтопереробних заводів. Аналітики почали називати це новим поворотом війни, а серед найрадикальніших прогнозів був навіть сценарій закінчення війни. Вот это, как мне кажется, на самом деле может это направление ударов по, ну, в частности, удары по нефтеперерабатывающим заводам, мне кажется, это может действительно при определенном успехе, при развитии этого направления, это может привести к досрочному прекращению войны, потому что на сегодняшний момент, насколько мне известно, свыше 7%
вот эти мощностей вот этих вот нефтеперерабатывающих заводов уничтожено. Всего в России не бесчисленное количество этих заводов, их 36. Если дело пойдет таким образом, а дело идет таким образом, поскольку дроны украинские, мощные дроны украинские способны поражать цели на расстоянии, как мы говорили, 1300 километров, это вся европейская часть России. Вся европейская часть России. И тогда в какой-то перспективе обозримой может получиться так, что Путину придется всю его военную технику, включая самолеты, танки, бронетранспортеры, переводить на конскую тягу. Ну, а что касается самолетов, авиации, то это будет такая вот экзотика. Вот, мы помним картину «Бурлаки на Волге», и вот, так сказать, бурлаки, которые тянут самолет, это, в общем, ну, какая-то не очень отчетливая, но какая-то вот перспективка такая нарисовывается. Значит, это может привести, может ли это привести к окончанию войны? Да, может. Насколько это реально? Не знаю. Вот, опять-таки, военные эксперты, я пытался их расспросить на эту тему, они не дают окончательно каких-то ответов, но, во всяком случае, Украина делает свое дело. Та в якийсь момент оптимістичні прогнози ударів по НПЗ змінилися на іншу тему. США нібито забороняють Україні бити по російських НПЗ. І з таким матеріалом вийшла стаття в газеті Financial Times. Там йдеться, що Вашингтон не хоче зростання цін на бензин у рік президентських виборів у своїй країні. Бо це прямо впливає на рейтинги Джо Байдена. І от вже цього тижня глава Пентагону Ллойд Остін офіційно заявив, що не схвалює ударів по НПЗ в Росії. Щоправда, він називає іншу причину. Нібито це впливає на світову енергетичну систему, як пише видання Bloomberg. А політичний аналітик Віталій Портников називає ще одну, не менш цікаву причину подібних заяв з боку США. Я думаю, что главная проблема – это представление об этой войне, что она должна вообще быть на территории Украины, на международно признанной территории Украины. И об этом, кстати, неоднократно говорили многие американские чиновники до всякой истории с НПЗ. Война не должна переходить на территорию России. Мы не согласны с тем, чтобы нашим оружием обстреливали территорию России. Мы не поощряем, когда украинцы вообще бьют по территории России. Это говорилось за эти два с лишним года бесчисленное количество раз. То есть есть консенсус некий, российский, американский, какой хотите. Война происходит на международно признанной территории Украины. Это некий политический и военный полигон. И она не должна распространяться на территории других стран. Запад может помогать Украине отвоевывать свою территорию, но ни в коем случае не идти дальше. Россия акцептирует то, что Запад помогает Украине отвоевывать ее территорию, не предпринимает никаких радикальных шагов, когда Украина обстреливает Севастополь или Донецк или другие города, которые находятся под ее оккупацией, но не более того. Потому что любое пересечение этих красных линий может привести к прямому конфликту между Россией и Западом. Поэтому вся война должна быть ограничена украинской территорией. Российские граждане, российское государство должны жить в мире и спокойно себе наблюдать за этим. Вот так. Это так выглядит не только с российской стороны. Это выглядит и с западной стороны так. И поэтому вся история с НПЗ. Понятно, что Запад не может осуждать российских ударов по аэродромам там, на территории Российской Федерации, когда бьют беспилотниками, еще чего-то. Но про НПЗ они могут сказать открыто. Это вот такие это нефтепродукты, это дестабилизирует нефтяную отрасль. Хотя я не понимаю, каким образом. Это вообще-то нефтепродукты. На поставки самой нефти это никак не влияет. И на ее цену. І давайте тут зробимо невелику історичну відсилку, щоб розуміти усю логіку дій США. Адже останні 80 років американці у будь-якій війні відзначали НПЗ ворога як основні цілі для своїх бомбардувальників. Будь це нацистська Німеччина чи, наприклад, Ірак. Пропоную зануритись в деталі разом з військовим експертом Андрієм Крамаровим. Нацистська Німеччина часів Другої світової війни, починаючи так рочку 43-го, коли американці передислокували свої тоді там 18-27, і почали наносити перші такі серйозні бомбові удари по території Німеччини. До речі, хочу тут одразу передати, знову, як я люблю, мій привітання Сполученим Штатам Америки, тому що тоді для німецької, для бомбових ударів було визначено такі ключові об'єкти, як нафтові сховища і об'єкти нафтопереробки, військове промисло, всі підприємства, які задіяні у військово-промисловому комплексі, і все. Оце були ключові, які потрібні для того, щоб завдати проблем, широкий просто спектр підприємств ВПК, і у них це просто відносились підприємства хімічної промисловості, перш за все, пріоритет – це підприємства нафтопереробки. От. І от в цьому контексті, це контекст порівняння ударів, того, як ви сказали, пане Василю, що навіть ми вже стурбованості не почули, ні від кого, да, це ж енерго... Єрик Немчик, я сьогодні просто побачив до вашої теми, от того, що ви говорите, будь ласка, Рузвельт пояснює Черчиллю, що не можна було бити німецьким НПЗ.
Так, це дійсно. Тобто це просто це найбільш ніж, скажімо так, колоритна картина. Причому, от бачите, як вона влучно лягає на те історичне послання, яке я ті щойно зробив. Потім армія Сполучених Штатів Америки при ударах по при першій бурі в пустелі наносяться удари по нафтових об'єктах Іраку. Друга, це відомі, до речі, фото навіть, як ото друга, так, друга буря в пустелі. Масштабні нанесення масштабних ударів по всій нафтовій промисловості, по всій, не по ключовим якимось об'єктам, по всій нафтовій промисловості всієї території Іраку. Причому чомусь тоді, після, а це 2003 рік, можете відкрити і подивитись динаміку росту цін на нафту з 2003 по 2009 рік до світової економічної кризи. Чомусь тоді ніхто не апелював до того, що американському виборцю буде незручно голосувати, якщо ціни на бензин вони підвищаться. Ну, цинізм найвищої просто категорії. Тоді підвищувалися ціни, що нікого не турбувало. Інші ключові союзники України поки що не висловлюють подібного занепокоєння, або не коментують удари по НПЗ, або навпаки, підтримують такі дії ЗСУ. Наприклад, ось заява президента Латвії про право України знищувати російські нафтові заводи. Цей розкол став добре помітним під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Парижа 2 квітня. У той час, як Блінкен повторив несхвальну позицію США, міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне натякнув, що вважає російські НПЗ цілком легітимною ціллю. До цього також варто додати заяву Британії і Франції, які на честь 120-річчя Антанти заговорили про новий військовий союз, мета якого – допомогти завдати остаточної поразки путінської Росії. Вчора відбувалося дуже важливе событие – совместна декларація Великобританії і Франції о созданні нової Антанти, о Ньют Антанти. І ось що цікаво в цій декларації, вона була підписана міністрами іноземних справ Великобританії і Франції. Там говориться, ми повинні допомогти Україні нанести поражение России, мы должны обеспечить то все, но там мы это значит Франция и Великобритания. Макрон и Сунак, премьер-министр Великобритании, они уже не верят в то, что Америка способна, и просто в Америке нет политической воли нанести поражение России. Вот в чем принципиальная разница. Вот что полное поражение Соединенных Штатов как лидера свободного мира. Политически это гейм-ченджер в планах Запада в отношении России. Мы заявляем совершенно четко, мы должны нанести поражение России, потому что поражение Украины будет нашим поражением. Мы, Великобритания и Франция, сделали много. Мы первыми предоставили дальнобойные ракеты. Но этого мало. Мы должны сделать намного больше, чтобы обеспечить поражение России. Иначе будущее мир осудит нас, если мы не сможем этого сделать. Ну, кроме того, Макрон ведь... Да, и там в этом заявлении делается большой упор как раз на предоставленные ракеты и о том, что вот уже сейчас, реально, вот в ближайшей неделе идет передача самолетов F-16, на которые готовились украинские летчики во Франции и Англии тоже. И Лондон и Париж подчеркивают свою роль в этой подготовке. Така ж позиція і в Україні. Доходи від продажу нафти лежать в основі російської економіки, що робить нафтові об'єкти законними цілями. Також Київ намагається створити проблеми для постачання палива для російської армії в Україні, щоб зірвати підготовку до нового великого наступу влітку 2024 року. На Банкові, до речі, вже відреагували на заяви США. Чи будуть продовжуватися удари по російським НПЗ? А в чому реакція Сполучених Штатів? Ну, тобто ці всі заяви, це є внутрішні дискусії щодо національних інтересів Сполучених Штатів, але це не є ультимативними пропозиціями для України. Україна веде в рамках міжнародного права оборонну війну. Ми вже це неодноразово проговорювали. В рамках міжнародного права ви маєте право абсолютно конкретно знищувати всю інфраструктуру війни країни-агресора. Це юридично вмотивовано для вас. Ну, давайте так. Ми можемо, безумовно, робити вигляд, що не розуміємо, що таке міжнародне право. Ну, так само, як Росія це не розуміє. Але воно чітко фіксує. Україна не те, що має право, а практично зобов'язана знищувати інфраструктуру забезпечення війни. Тобто, Україна необхідно для того, щоб отримала ті чи інші позитивні результати цієї війни, знищувати російську інфраструктуру. НПЗ – це є безпосередньо військова інфраструктура. Тому що оці всі нічні вильоти, там, тушок, да, ну, мається на 95-х, стратегічної авіації, мігів і так далі, воно забезпечується саме пальним, яке виготовляється на НПЗ Російської Федерації. Тому, безумовно, для того, щоб знищувати чи там
убезпечувати свою територію від подібних атак, ракетних атак, дронових атак, нам потрібно знищити інфраструктуру забезпечення цих атак. Це НПЗ. Тому Україна має їх знищувати. Чи буде це робити Україна? Безумовно. Тому... Насправді дефіцит через атаки по НПЗ в Росії вже відчутний. Цього тижня Кремль попросив Казахстан бути готовим поставити в РФ 100 тисяч тонн бензину у разі його браку та перебоїв у роботі нафтопереробних заводів. Тим часом Росія, я би сказав, майже офіційно визнала, захиститися від українських атак дронів у неї не вийде. Систем ППО банально недостатньо для того, щоб покрити величезну територію країни. А тому, як пише Bloomberg, підприємства самостійно закупають на мільйони доларів системи захисту від дронів. Також я нагадаю, що після минулої атаки на НПЗ в Татарстані глава регіону заявив, що не треба сподіватися на російське ППО, адже доведеться захищати енергетичні підприємства самостійно. Як відповідь, а вона не забарилася, російська сторона заявила про створення добровольчого загону з ветеранів ППО, який буде носити, відповідно, назву «Сталінські Соколи». Причому досить примітні ті вимоги до кандидатів. Професійні навички роботи на ЗУ, ЗСУ або крупнокаліберних кулеметах «Порт Утьос». Досвід служби у військах ППО і, головне, готовність до повної зайнятості та ненормованого графіку. Ну і примітні ті історичні заяви російської сторони з приводу стану готовності російської ППО. Зокрема, екс-депутат Держдуми Російської Федерації Віктор Алпсніс, більш відомий в соціальних мережах Російської Федерації, під псевдо «Чорний полковник», повідомляє про те, що у Росії у найближчий час може початися дефіцит зенітних ракет. І далі мовою оригіналу. Нальоти ударних дронів України, які стали масовими і регулярними, очень сильно підривають можливості противовоздушної оборони РФ. І, зокрема, йдеться про те, що за словами Алксніса, Російська Федерація програє цій історії в незалежності від того, вдається перехопити БПЛА чи не вдається. Тобто, екс-депутат Держдуми Російської Федерації, відомий своїми відверто антиукраїнськими настроями, визнає той факт, що дії української сторони щодо нанесення удару по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації більш ніж ефективні, ба більше того, тактика дій вже призведе до браку ракет російської ППО. Тобто те, що ми чули від представників офіційної російської влади і в Татарстані, і Санкт-Петербурзі після успішного характеру атак українських ППЛА. ППО нема, але ви тримайтесь тут. Причому, зауважте, це не українське ПСО, це я цитую губернатора Ленінградської області і, відповідно, очільника Республіки Татарстан. Президенту Зеленському передали неформальне запрошення за стіл переговорів від Кремля. Щоправда, як зазвичай, в ультимативній формі та на умовах того ж Кремля. Наративи про готовність до переговорів начебто ніколи й не сходили з вуст Путіна, але в своїй манері агресора. Тепер, по словам мирних настроїв Росії, оголошено самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Він зробив одразу кілька заяв. Дуже хороший момент для України і куратора українських принять рішення. Его надо принимать. После этого не будет реакции Украины и Запада, значит, они просто не хотят мира в Украине. Крім цього, Лукашенко закликав і Україну, і наших західних партнерів до того, щоб зробити це якнайшвидше. Адже дуже скоро Путін може не погодитися підписувати мирний договір з Зеленським. Причину оголосили таку. Тому що після 24 травня формально каденція українського президента закінчується, каже Лукашенко. Я нагадаю, про всяк випадок, що цю думку транслюють лідери, які вже збилися з рахунку своїх каденцій, а словосполучення «зміна влади» для них взагалі невідоме. Менше з тим, якщо оцінювати ситуацію чітко, Путін та Лукашенко, очевидно, таким чином ставлять певні часові рамки для України і погрожують різко змінити свою переговорну риторику саме після 21 травня. А ви вчора сказали, що чувствуєте, що Україна одумується. Чому ви так чувствуєте? Що ви чувствуєте? Я чувствую, що відбувається в Україні. Вот не хочу, чтобы Владимир Александрович обиделся, Зеленский, на меня. Я вчера президенту Путину об этом говорил, сравнивал. Мы очень внимательно наблюдаем, что происходит внутри Украины. Главное – это внутри. В начале СВО Володю Зеленского поддерживали почти 98%. Сегодня разнятся цифры. Кто-то говорит 34%, а последние данные у россиян около 14%. Самый высокий рейтинг у Залужного 35%. Все равно немного. Видите, какое падение, если говорить о президенте. И еще один момент, который не надо забывать. У Володи Зеленского 22 или 21 мая заканчивается срок полномочий.
может создаться ситуация, когда тот же Путин скажет: ребята, а с кем подписывать договор? С кем подписывать? Полномочия у президента Украины истекли. Сегодня мы подпишем с ним, допустим, какой-то договор. Завтра вы придете к власти, станете президентом. Вам это не понравится, а они умеют это делать, как по Минским соглашениям, помните. Они это все отбросят и скажут: да это нелегитимный президент подписывал. И я вообще этого не знаю, новый президент скажет. Может такое случиться? Особенно, не дай бог, там Петр Порошенко придет к власти. Извините, мне уже это все похерит и скажет: я этого не знаю, знать не хочу, нелегитимный президент. Завтра ему на карман надавят, миллиарды же жмут всегда. Американцы скажут: продолжай войну. Будет продолжаться война. Поэтому, как говорил первый президент России, загогулинка какая-то есть. Цікаво, що тільки вчора ці двоє на камеру згадували про Стамбульські угоди. Коротко нагадаю, ці угоди стали результатом перемовин ще весною 22-го року, але чинності так і не набули. Просто по-человечески себе вести. Достать тот документ, который вы когда-то мне показали и передали, положить на стол и двигаться по нему. Да, и с ним работать. Это разумная позиция, там приемлемая позиция и для Украины. Они согласились с этой позицией. Конечно. Поэтому, я думаю, мы обсудим подробно эти вопросы. Хорошо. Стамбульські угоди передбачали, зокрема, нейтральний статус України, зменшення кількості нашого війська, але виведення російського війська з більшої частини наших окупованих територій, захоплених вже після повномасштабного вторгнення 24 лютого. Що Стамбульські угоди, що нові переговорні ініціативи, усе зводиться до путінської пропозиції, яка узагальнено звучить так: зафіксуйте нові окуповані території за Росією і буде вам мир. Ситуація виглядає як спроба домовлятися з Левом, коли твоя голова вже його паще. Тому українська влада обрала іншу тактику – почати переговорний процес без Росії на першому етапі, але й з залученням ключових світових держав. Цікаво, що Путін і для такої ініціативи залишив двері привідкритим. Нас не приглашають. Говорять, що ми відмовляємося. Ну, було б смішно, якщо б не було так грустно. Но еще раз хочу подчеркнуть, что мы за. Но только не в формате навязывания нам каких бы то ни было схем, которые ничего не имеют общего с действительностью. Примітно, що буквально усе оточення Путіна перейшло на цю риторику. Глава МЗС Росії Лавров нещодавно заявив, що вона готова повернутися до Стамбульських домовленостей. А прес-секретар Путіна Пісков допустив, якщо світ врахує якісь нові реалії, певну річ про окуповані території, то кінець війни за стамбульським сценарієм можливий. Щоправда, в самому Стамбулі зовсім інші думки. Туреччина вкотре пропонує закінчити війну. Журналісти російської «Нової газети» пишуть, що Київ та Москва отримали так званий таємний мирний план, який розробив Реджеп Ердоган. В основі цього документу – пункти зі стамбульських домовленостей, які були напрацьовані між Україною і Росією ще в 22-му році, але це все-таки виглядає як так званий «Стамбул 2.0», який фактично пропонує повну заморозку війни в рамках існуючої лінії фронту, повну заборону на використання ядерної зброї, очевидь, відсилка до США і Росії, та обов'язок провести референдум у 2040 році на тему курсу України та щодо окупованих територій. Також за цим документом Україна нібито повинна була залишитися позаблоковою державою на 15 років, але при цьому Росія зобов'язана була б не заважати вступу України до Євросоюзу. І на сам кінець там прописаний обмін полоненими за формулою «всіх на всіх». Насправді, Туреччина чи не найактивніше висуває під час війни різні пропозиції щодо перемовин України та Росії. Але перспективу таких ініціатив Ердогана, як показує досвід, вкрай мало. На Банковій вже пояснили, чим небезпечний такий формат заморозки війни. Радник Офісу Михайло Подоляк каже, що українська влада не розглядає альтернативи формулі Зеленського. Добре, а як щодо китайської формули? Цього тижня в КНР різко активізувались. Поки в Пекіні приймають російського дипломата Лаврова і готують основу для візиту Путіна до Китаю, Сі Цзіньпінь планує також зустрітися в себе вдома з німецьким канцлером Олафом Шольцем, а в травні здійснити турне по Європі. Як пишуть ЗМІ, Сі хоче відвідати Францію, Сербію та Угорщину. Чим зумовлений такий вибір країн? Офіційно не пояснюється, та й сам візит насправді є поки що неофіційною інформацією, яку озвучують в кулуарах. Паралельно при цьому всьому китайський представник в ООН цього тижня робить заяву. Пекін готовий надати всі умови для переговорів між Україною та Росією. Що це все означає? Є думка, що Сі Цзіньпінь хоче внести свої корективи у війну з Україною.
Китай очень внимательно сейчас смотрит за очередностью визита Путина. Потому что Путин надумал сначала посетить Северную Корею, а потом поехать к своему хозяину. А это некрасиво, а это не дипломатично. То есть вот если Путин... И причем они выпустили это сообщение там через разные свои аффилированные СМИ. И те, кто занимаются Востоком, пишут про Восток, они сразу подметили это. Путину сказали, там тебе помогают ракетами, снарядами, чем угодно. Нет-нет-нет, ты помни, кто тебе, как говорится, кости в будку кидает. Поэтому помни, Путин, кому ты первому должен приехать. Это первый момент. Второй момент, почему такой странный выбор стран? Он не странный. Си нужно во что бы то ни стало остудить пыл Макрона. Потому что Макрон сейчас взял на себя миссию вот этого болота европейского, которое все, мы в домике, канцлер мира, там давайте формулу мира, саммит мира, все. Давайте мы потом как-нибудь про Украину поговорим, у нас тут свои проблемы. Так вот, Макрон взял на себя и сильно взбудоражил, взбаламутил это болото. И он стал задавать и поднимать очень неудобные темы. Почему не даете Таурусы? Кто отправит войска? Кто готов, кто не готов? Почему не готов? То есть сам факт того, что он эти темы поднял, начали задавать эти вопросы лидерам других европейских стран. Кто-то сказал, да, не исключаем отправку войск. А кто-то, нет, мы не можем, но, ага, все, ты трус, ты боишься Путина. То есть вот что сделал Макрон. Вот. Поэтому Макрон, он сейчас локомотив идеи не сохранить Путину земли, лицо и реноме, а влупить по России и дать Украине максимально все, что можно передать. И поэтому Си едет к нему. Он для него в Европе сейчас центр принятия решений, центр вот этот лидерский. Все, Шольц, и приехал сам. Вот почему. А Венгрия и, естественно, Словакия, ну, уважить нужно тех, кто в Европе вдруг стал центрами, ну, не раскола, наверное, а альтернативной пророссийской точки зрения. Поэтому, конечно, тем более с Венгрией там куча проектов совместно. Орбану вообще нужно там пошушукаться будет за закритой дверью. От так я думаю. Якщо підсумувати, складається враження, що всі ці формули закінчення війни та заклики з різних сторін з'явилися не випадково. Адже в червні в Швейцарії повинна відбутися мирна конференція щодо України за ініціативи Зеленського. Це перший етап зустрічі, де хочуть узгодити документ з країнами Заходу, Китаєм та Індією для закінчення війни. Раніше і в Україні на Заході не виключали, що до цих переговорів на наступних етапах, не зараз, долучать і Російську Федерацію. Подейкують, що до Швейцарії може також приїхати і Джо Байден, що різко підвищить статус таких розмов. До речі, уряд Швейцарії також сказав, що на зустрічі спробують зробити дорожню карту для того, аби посадити за стіл переговорів і Росію. Тому й не дивно, що різні країни зараз висувають альтернативні пропозиції з метою перехопити ініціативу. А як гадаєте ви, наші глядачі, переговорам бути чи будь-які розмови про мир можливі лише на лінії фронту? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Та й загалом, якщо ви зараз бачите і чуєте мене, це означає, що ви додивилися це відео до кінця. Тому тиснемо вам руку і натомість просимо вас натиснути на лайк під цим відео, а також відповісти на кілька питань. Чи сподобалось вам це відео, чи була інформація вам корисною, і що було з цього найцікавішим? До зустрічі в коментарях під цим відео. Мої вітання, друзі, на фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо. На календарі 13 квітня, це субота і традиційний ранковий огляд карти бойових дій у моєму авторстві. Однак сьогодні в суботу він не буде надто тривалим, тому закликаю вас його подивитися. Поставити також вподобайки, підписатися, писати свої коментарі, ну і ставати, звісно, нашими спонсорами. З півночі до півдня будемо рухатися. Найперше я повідомлю загальну інформацію по ситуації на полі бою. Як повідомляє наш генеральний штаб, станом на вчорашній вечір 18:00 протягом доби було зафіксовано 81 бойове зіткнення. В основному такі бойові зіткнення відбуваються на Часовоярському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Водночас, як повідомляє генеральний штаб, а підстав, ну якби ставити за під сумнів немає, на усій Лимано-Куп'янській осі жодного наступу з боку противника зафіксовано не було. Ось такі повідомлення від Генштабу. Тобто, справді можна припустити, зробити таке обережне припущення з приводу того, що основні бої і по кількості, і по, скажімо так, стратегічному замислу противника були перенесені в основному на Часовоярську вісь. Саме там відбувається зараз, ну, от те, що відбувалося, наприклад, з Авдіївкою місяці
2-2,5 тому. Власне, про часів яр тут варто найперше говорити. Отже, що маємо тут на Бахмутському чи Своярському напрямку? Найперше, цей населений пункт криють просто нещадно. І це очевидно, це очікувано, що його з усіх можливих засобів ураження вогневого противник буде накривати. І от що відбувається, як картина ця вся із дрону виглядає, ви бачите, що тут просто суцільне згарище, все горить, дими. Тут навіть важко зрозуміти, де приліт, а де дими, якими прикривається наступ, відступ, якісь контрнаступальні дії, контрудари і тому подібне. Тому тут надзвичайно гаряче, скажімо так, такою атмосфера на Часовоярському напрямку. Ми навіть можемо побачити на мапі, тепловій мапі, що існує також на Deep State, в принципі, головні напрямки ударів окупантів, а вони такими є з боку Богданівки. От ви бачите ці жовті осередки, що демонструють за останні дні 24-48 годин активність окупантів по прильотах, по обстрілах. Саме тут, до речі, на північній осі окупанти дуже активно наступають з боку Богданівки. Богданівка, на жаль, не в наших руках. От ми можемо побачити, що увесь цей населений пункт або в червоній, або в сірій зоні. І зараз йдуть атаки саме на Калинівку. Контрудари, які відбувалися в районі Богданівки, не увінчалися успіхом. У цей же час можна сказати, що противник далі теж не просувається. Тобто він наразі застовбичився на північних околицях Часового Яру і, в принципі, він намагається сформувати північну клешню. Це правда. І частковий успіх в нього є, але головною перешкодою попереду буде цей канал Сіверський Донець-Донбас. І дуже великі надії насправді на нього покладається, тому що оборона Часового Яру, вона має і багато, як я розумію, несподіванок для окупантів. Вона покликана максимально стисати їхній атакувальний наступальний потенціал. І в мене є така думка, знаєте, що Часів Яр має стати другим Бахмутом у сенсі того, що окупанти туди геть і своє 300-тисячне угруповання мають вкидати просто в безперервні бої для того, щоб стисати цей потенціал власне своїх наступальних військ. І я не знаю, якою буде подальша доля Часового Яру, але те, що тут окупантам доведеться покласти дуже багато своїх військ, це правда. Адже навіть усі ці виступи, наступи на півночі, на півдні, по центру Часового Яру, вони увінчуються, власне, чим? Неможливістю нормальної логістики, тому що всю логістику перебувають з запорізьких висот Збройні Сили України, неможливістю евакуації, тобто гарантовано, хто отримав поранення, він перетворюється автоматично вже записувати його у 200-го окупанта. Звісно, що за рахунок величезного накопичення тут своїх військ і сил, окупанти нічого не шкодують, ніяких ресурсів, і просто за рахунок кількості вони мають можливість просуватися. Але наразі казати, що ситуація, вона, я завжди говорив, що вона тут вкрай гостра, втім водночас вона непростою є, направду, і для ворога. Їм тут дуже важко проводити якісь ротаційні дії, ще щось таке подібне. Максимальна їхня можливість, так це далі просто м'ясом закидувати. Ну а наша задача — це м'ясо знищувати. От якби це банально та лінійно не виглядало саме по Часовому Яру, тому що так воно і є. Ворог при цьому дуже багато своїх ресурсів. Я сказав, що Лимано-Куп'янський напрямок фактично позбувся від атак противника, фактично, знову ж таки, за рахунок того, що ці підрозділи були перенаправлені сюди, як і ресурси. Наприклад, очі. Російські пташки просто 24/7 висять у повітрі над полем бою, лінією бойового зіткнення на цьому Часовоярському напрямку. Богданівка, Іванівське, до речі, це теж дуже важливий аспект, що, по-перше, Часів Яр стоїть. Жодного противника, нікого з ворогів в Часовому Яру немає, і це гарантія. По-друге, я думаю, що вирішальна битва за Часів Яр, вона може теоретично статися лише і виключно тоді, коли 4 населені пункти, на мою думку, це було б найлогічніше, хоча я розумію, що з цим противником логіки і годі шукати. Вона може відбутися лише тоді, коли Богданівка, Іванівська, Кліщіївка та Андріївка будуть в їхніх руках. Вони тиснуть на Кліщіївку. Отримали вчора тут
прочуханню, скажімо так. На Іванівське зараз майже не лізуть, тому що Іванівське далі, подальше просування по Іванівському, це низини, які просто вкрай складною робить їм там перебування, але поки що найбільший успіх, ну, наразі фіксується, можете сказати, що фронтально в бік такого району Часового Яру, як канал, він ось тут от розташований. Ну і на півночі. От на півночі найгірша ситуація, напевно, що з-поміж усіх ділянок, звідки противник намагається просунутися на Часів Яр. При цьому тут справедливості заради треба сказати, що і наші ресурси, зокрема не лише піхотні ресурси, але й інші засоби з'явилися і дуже цікаві для на користь наших збройних сил. Отже, показую вам відео, друзі, із Бахмуту, де відбувається вогневе ураження по скупченню техніки противника, яку він переховував у місті, і насамперед їхньому боєкомплекту. Ураження це відбувається, можливо, артилерією, але я припускаю, що це радше за все авіація. Чим саме було завдано, ну, не зазначається ніде. Власне, ми бачимо, що горить, можливо, навіть не лише БК росіян, але ще й паленомастильні матеріали, тому що таким характерним чорним димом все це здіймається стовпом догори. Чому я кажу про авіацію? Тому що я вчора казав, що дуже активно працює наша авіація, зокрема французькими керованими авіаційними бомбами Hammer, ASM Hammer, які, ну, справді є сучасним засобом вогневого ураження. Це я зараз трішечки розкажу про них. Чому то? Тому що вчора з'явилося таке дуже і дуже симпатичне відео від нашої 39-ї бригади тактичної авіації, де вони на Су-27-х здійснюють пуски якраз таки російських окупантах, французьких авіабомб ASM Hammer. Також схоже на те, що радіолокаційними хармами теж завдають ударів десь глибше по тилах противника, можливо, по їхніх РЛС-ках, можливо, по їхніх БУКах. ASM-250 Hammer – це 250-кілограмова авіаційна бомба з реактивним двигуном. І в цьому її перевага, що насправді не просто керована, вона ще й, ну, гіперкерована, суперточна, яка вражає цілі з максимальним відхиленням до 1 метра. Тобто ось намалюйте радіус в 1 метр і все, і ця ціль буде ця гарантовано уражена, ну, а це фактично 100% вважаєте, що влучання, на дальності до 50 кілометрів. Тобто таку тактичну глибину до, наприклад, Бахмуту наша авіація за умови наявності достатньої кількості таких засобів ураження від Франції може дуже і дуже довго, нудно і нудно, водночас нудно для ворогів і водночас яскраво для нас знищувати ось всі ці їхні поповнення, які з'являються на підступах до Часового Яру. Хоча я ще раз повторюся і наголошу на тому, що найгіршою наразі є ситуація на півночі. Поки що тут ні відвоювати Богданівку, ні якось покращити в режимі контр-атак ситуацію, на жаль, що не вдалося. Майже до Калинівки дійшли тут окупанти. Не можна сказати, що це вже якесь охоплення, це намірне охоплення, але це радше формування північної клешні навколо Часового Яру. І це, на жаль, наша така клешньова проблема. Тому що раніше окупанти виключно за рахунок подібних флангових охоплень вони брали населені пункти, такі як Соледар, такі як Бахмут, такі як Авдіївка. Це називається фланговою хворобою, коли противник має ресурс доволі значний для того, щоб на широкій ділянці фронту просуватися, а ми такого ресурсу не маємо. І не перезаслуковуємо туди підрозділи зі зрозумілих причин, тому що нас банально цих підрозділів не вистачає. Це така ситуація широкими мазками, скажімо так, того, що відбувається у Часовому Ярі. Далі під Авдіївкою найзапекліші бої тривають на південній ділянці, скажімо так, нашої першої лінії оборони, тому що перша лінія оборони на цих рубежах – це Уманське, Яснобродівка, Нетайлове. І от, власне, окупанти максимально розширили сіру зону саме до цих трьох населених пунктів, ведучи бої на лінії від Тоненького до Уманського, до речі, до самого Уманського вже
фактично, що добігають противники, це видно із відео наших бійців 25-ї повітряно-десантної бригади, які завдають уражень по ворожій піхоті в окопах, посадках південно-східніше Уманського. Ну, тобто, от приблизно в цій ділянці, яка зараз ще такою сіро-малиновою є на мапі Deep State, інтенсифікувалися буквально за минулу добу, і наші офіційні джерела, зокрема такий телеграм-канал, як Хортицький вітер, вітер Хортиці, якось так і називається, він, власне, зараз є офіційним таким ресурсом нашого східного групування військ, тому що зараз Хортиця – це осу Хортиця, вся ділянка східного фронту нашого, від Куп'янська і до Вугледару. Так ось вони оприлюднили ось таке відео, яке було знято на околицях Нетайлового, ми бачимо північніше населеного пункту Нетайлове, це теж цей південний Хортицький вітер, ось як називається цей телеграм-канал. Власне, вони опублікували це відео відбиття ворожої атаки. За тими даними, що в мене є, що я читав, що бачив, що чув, до 15 одиниць ворожої броні було використано у цьому цій спробі штурму на північ від Нетайлового. Фактично, це якраз таки і є ця активна лінія між Уманським, Яснобородівкою та Нетайловим. Ми зараз повернемося до мапи. Я ще раз продемонструю, де ось такі штурми противника ідуть. Фактично, що зараз, ну, максимум, як можна так сказати, що може протиставити противник, так це спробувати, ну, реально от в режимі таких наскоків дійти до першої лінії оборони на цьому напрямку. Ще раз нагадаю, що за тими супутниковими знімками, які існують, Бердичі, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлова, це є перша лінія оборони, яку вже зараз доволі швидкими темпами в ряди годи інженерні війська сформували. Пізно, звісно, але краще пізно, ніж ніколи. І от зараз до цієї першої лінії оборони за Авдіївкою, на захід від Авдіївки, росіяни намагаються дійти. Далі, ще південніше, Красногорівка. Ось цей населений пункт, в ньому теж будуть, безсумнівно будуть великі масовані штурми окупантів. Поясню чому. Тому що ті ресурси, які я читаю, які повідомляють, що противник зараз майже щодня завдає авіаударів по Красногорівському вогнетрубкому заводу «Агніупор». В народі він називається, ось його геолокація, геомітка. Чому сюди прилітає? Тому що противник вважає це, ну, чи не єдиною важливою і такою значимою і добре укріпленою позицією, де можуть, скажімо так, переховуватись наші війська, де вони можуть бути розташовані. Саме тому вони намагаються водночас з артилерійськими завдавати авіаційних ударів. В основному це йдуть ФАБ-1500, КАБ-1500, тобто півтора тисячі кілограмові авіабомби, які цілеспрямовано працюють по цьому укріпленому об'єкту в надії підготовки до майбутнього генерального, як називають його, штурму Красногорівки. Безсумнівно, окупанти цей штурм будуть проводити, саме тому зараз ведуть таку значну вогневу роботу по Красногорівці. Тому що, ну, по суті, це наразі один із стримувальних факторів щодо просування росіян подальшого переходу на відносний оперативний простір і можливості паралельно просування далі в бік Курахового. Чому я кажу про оперативний простір? Тому що ви бачите, що за Красногорівкою, в принципі, населені пункти починаються уже за кілометрів 5-6. До цього тут фактично що відкрите поле і є певним оперативним простором, але, ну, глибоко окупант, звісно, що пройти не зможе, але тим не менше, не хотілося б їх пропускати до наступної лінії оборони, до тієї ж Карлівки, Курахівки, Курахового. Маємо таку от історію і згадуємо, друзі, про що говорив Кирило Буданов нещодавно. Він казав, що в ході майбутніх наступів противник буде на Покровському. От він його називає широкопокровський напрямок, намагатися тиснути на позиції наших військ. Звісно, тут іще, так би мовити, йти противнику до Покровська. Ну, але точно знаю, що Покровську
ледь не ідеальні лінії оборони готуються, але це не означає, що туди точно вже якби плануємо відступати. Краще мати ці оборонні лінії в разі відступу, аніж їх не мати, як ми мали це у ситуації з Авдіївкою. Наступний напрямок, де окупант тисне, безсумнівно, що тисне, це дорога між Мар'їнкою та Вугледаром. От починаючи від Побєда, Костянтинівка, Водяне, Вугледар. Ось цей виступ вклинювання в російську оборону, по суті, що, але вже зараз це елемент нашої оборони, окупанти планують і прагнуть зрізати. Саме тому Новомихайлівка під головним ударом, тут безсумнівно і будуть далі тривати бої, за останній час от, на діпстейт немає просування, але в принципі ми розуміємо, що там невеликий мізер Новомихайлівки залишається в руках наших військ, противник тут тисне, але поки що оборона тримається. Ну і завершимо запорізьким напрямком, що маємо тут у районі Роботиного. А тут ми маємо дуже хорошу роботу, така гра слів вийшла, в районі Роботиного маємо хорошу роботу. По засобах зенітних ракетних комплексах противника, перше, Бук-М2, ось така прекрасна машинка знищена на околицях Роботиного, надто близько, вочевидь, до фронту окупанти її підтягнули, що змогли так яскраво наші бійці знищити цей зенітний ракетний комплекс противника. Власне, в трьох ракурсах, так, щоб не виникало ніяких, скажімо так, питань з приводу того, що цей бук знищений. Це перший елемент околиці Роботиного. Другий елемент – це від такого пабліку, як «Гнила черешня», демонстрація удару пана Хаймарса по зенітному ракетному комплексу ТОР-М2. Це також запорізький напрямок, тобто тут за минулу добу принаймні було продемонстровано, проявлено активну дуже роботу по російських зенітних ракетних комплексах. Тобто, загалом я знаю, що по Запоріжжю так добряче пройшлися останнім часом наші війська і далекобійні засоби ураження, зокрема панове Хаймарси, зокрема і дронами, до речі, теж діставали по якраз таки російських тилах і по їхніх буках на Бердянському напрямку. Теж нещодавно було знищено чергову пускову установку до Бука, але не потрібно тут замріюватися, тому що, на жаль, і по нас прилітає, зокрема, кілька днів тому по батареї С-300 в Одеській області, противник показав відео прильоту по нашій батареї С-300, ну і, на жаль, там можна було верифікувати ураження, а то й знищення не лише пускових, але й радіолокаційної станції. Ну, я не буду, звісно, що показувати цих відео, але треба розуміти, що гра тут іде, шахи тривають в обидві сторони. Нема такого, що ми все знищуємо противника, а от вони просто длубуються в носі, ну і максимум, що можуть, це своїми далекобійними ракетами по ТЕСу разити. Ні, вони в близьких територіях до лінії бойового зіткнення 40-50 кілометрів дуже і дуже якісно останнім часом сканують повітряний простір. Ну і от як це ураження С-300, про яке я розповів, на жаль, воно так само відбулося. Ось такі, друзі, маємо справи станом на сьогодні. Я вас попрошу підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримати якісну аналітику. Продовжувати підтримувати і огляд карти бойових дій своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством цієї YouTube-спільноти. Мене звати Василь Пихньо, на все добре, бережіть себе, до нових зустрічей.